Вечір добрий, це події на лоті. У студії Світлана Попова ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Підсумовуємо понеділок і сьогодні говоримо про такі новини. Криза у Сєвєродонецькій міській раді набирає обертів. Поліцейські оголосили підозру у скоєнні кримінального порушення заступнику мера. Зареєстрований Сергій Вікторович вважається повідомленим про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Вибори ще у трьох об'єднаних територіальних громадах Луганської області можуть пройти у цьому році. Скоріше всього, в декабрі ми отримаємо ще три громади в Луганській області об'єднаної. Спіймали на гарячому. У Лисичанську затримали групу крадіїв, які близько двох місяців прибирали до рук мідні ліфтові котушки. Жителів Лисичанська та Сєвєродонецька сьогодні налякала канонада. Вранці в прифронтових містах з південного напрямку було чутно звуки вибухів та автоматних черг. О 10-й ранку облдержадміністрація заспокоїла, це одноденні планові військові навчання з практичними стрільбами. У мережі люди попросили владу попереджати населення про таке заздалегідь хоча б за день. Адже багато жителів прифронтової зони з тривогою реагують на подібні звуки. Криза у Сєвєродонецькій міській раді набирає обертів. Сьогодні поліцейські оголосили підозру у скоєнні кримінального порушення заступнику міського голови Сергію Зарецькому. Зробити це правоохоронцям було важко. Спочатку Сергій Зарецький покинув свій кабінет і перейшов до кабінету іншого заступника міського голови Григорія Пригеби і зачинився. Була викликана навіть швидка для надання медичної допомоги Зарецькому. Але медики склали акт про неможливість надання послуг та поїхали до лікарні порожніми. Трохи пізніше інспектор поліції все ж вручив підозру Сергію Зарецькому. Згідно з документом, Зарецький незаконно звільнив з посад керівників декількох відділів міськради. Зарецький Сергій Вікторович вважається повідомленим про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 172 в рамках кримінального провадження 120/171/30/37/400/690. Вибори ще у трьох об'єднаних територіальних громадах Луганської області можуть пройти у цьому році. Нагадаємо, 29 жовтня у 201 громаді України будуть обирати голів та місцеві ради. Але до цього списку не потрапили луганські. Новойдарська, Щастинська та Гірська громади. Після узгодження питання у Верховній Раді України передбачається проведення в цих об'єднаннях виборів наприкінці 2017 року. Было принято решение о проведении таких выборов, передано в избирательную комиссию нашу центральную, выборы в наших трех громадах прифронтовых, Новоайдарской, Щастинской и Горской, пройдут уже или 29 октября, или же, если они не успеют вынести такое постановление, то, скорее всего, в декабре. Спіймали на гарячому. У Лисичанську затримали групу крадіїв, які вже близько двох місяців прибирали до рук мідні ліфтові котушки. Правоохоронці зупинили молодиків, коли ті саме збиралися виручити гроші за товар. Зловмисниками виявилися троє підлітків віком 12-13 років, а їхнім ватажком був 18-річний юнак. Катерина Тиріна розповість детальніше. У цій дев'ятиповерхівці по вулиці Володимира Сосюри у Лисичанську люди скаржаться. Не встигли ліфт відремонтувати, як він знову зупинився. Цього разу через крадіжку мідної котушки. Ну, у нас першого числа ліфт включили, четвертого вже зняли катушку. Так, четвертого зняли катушку. Старенькі люди, не можемо, сидимо на лавочці, воду ждемо по 3 години, щоб за один раз підняти і бутилки, і сумку. Жаліється на нахабних крадіїв і Вікторія. Вона живе на сьомому поверсі. Говорить, зняли котушку, ще завидно. Саме в цей час жінка разом зі знайомими сиділа біля під'їзду на лавці. Він пройшов мимо нас і так швидко прошмигнув. І ми його, ну, як би, не встигли навіть запам'ятати. З четвертого під'їзду зайшов через кришу. Там все виламав нас. Ну, коротше, вандали якісь. І це вже не перша крадіжка ліфтових зловмисників. Ще одна дев'ятиповерхівка, але по проспекту Перемоги також залишилась без ліфта. Всього ж на рахунку крадіїв 16 виведено з ладу підйомників. А все через доступність ліфтів, бо шахти до них закривають на прості колодки.
Лифт – это собственность, лифт монтажа, ЖЭКа. Они же, наверное, должны заниматься сохранностью своей собственности. Вы укрепляете двери за свой счет в своей квартире. Почему мы должны лифтовую укреплять за свой счет? Молодиків правоохоронці спіймали на гарячому неподалеку від пункту прийому металу, коли ті намагалися позбутися краденого. На руках було близько 5 кілограмів міді. Група задержана, получені признательні показання, вещественні доказательства изъяты. Наказання по даному виду преступления може определить суд в виде лишения свободи до 10 лет. Слідство триває. Найстаршого вже повнолітнього правопорушника відправили до ізолятора тимчасового утримання. Катерина Тиріна, події. Тренування і взимку, і влітку. Футбольний майданчик із штучним покриттям відкрито у Сєвєродонецьку. Там юні футболісти тренуватимуться цілий рік, незважаючи на погодні умови. Таке поле у Сєвєродонецьку поки єдине. Площадка с искусственным покрытием, преимущество в чем ее? Потому что можно заниматься круглый год на ней. Вот самое главное, конечно, и качество, конечно, по сравнению с тем, которое у нас зеленое поле, ну, нехорошего качества, честно сказать. А здесь качество, и будет, детки будут, если заниматься, то будет, конечно, и отдача у детей, будет профессиональный рост. Видивитися події, і от про що у другій частині випуску. Подвійне свято – День селища та другу річницю утворення об'єднаної територіальної громади відсвяткували білокуракинці. Скільки гостей приїхало, ніколи не було такого. Фестивальний вихідний. У Сєвєродонецьку дискутували, дивилися кіно та слухали музику всю суботу. Найспортивніша Новопсковщина. У Луганській області пройшли сільські ігри. Соревнования были проведены на очень высоком уровне. Если честно, такого даже на Украине нету. Столько выступлений. А тепер про це детальніше. У терористичній ЛНР наказали заманювати громадян з вільної України на так зване республіканське лікування. У невизнаній ЛНР окупанти брешуть, що Україна визнала їхні фейкові дипломи. Бенкет під час чуми, як окупанти відзначали день народження Луганська. Детальніше про це у нашому традиційному огляді. У терористичній ЛНР наказали заманювати громадян з вільної України на так зване республіканське лікування. Про це пише депо «Донбас». На окупованій території Луганщини наказали заманювати жителів підконтрольних Україні територій на лікування, а заразом і створення вигідної картинки для пропагандистів. У так званих органах соцзахисту невизнаної ЛНР керівникам відділів поставлена задача – залучити на безкоштовне лікування жителів з інших областей України. Робиться це задля того, щоб пропагандисти могли створити картинку, як в Україні погано, а в бандитській ЛНР чудово і всі мріють туди потрапити. Бажаючі дійсно зможуть отримати лікування, однак за це доведеться стати героєм пропагандистських сюжетів незаконної ЛНР. Нагадаємо, що у невизнаних ЛДНР раніше вигадали програму «Воз'єднання народів Донбасу». Під цим гаслом окупанти регулярно звітують про нібито величезну кількість громадян України з різних областей, які приїздять в окупацію під різними приводами, як то лікування, навчання, громадські та культурні заходи. У невизнаній ЛНР окупанти брешуть, що Україна визнала їхні фейкові дипломи, повідомляє видання «Депо Донбас». На окупованій території Луганщини представники так званої влади не стидаються відкрито заявляти, нібито в Україні визнали фейкові дипломи невизнаної республіки. Так званий ректор мединституту у загарбленому Луганську зібрав колег і оголосив, що Україна визнала дипломи, видані в терористичній ЛНР, а в українському Рубіжному медуніверситет закрили, тому що там не набрали студентів. Зрозуміло, що така інформація, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Всі університети, переміщені в інші міста Луганської області, працюють. Більш того, цього року вони набрали удвічі більше студентів з тимчасово окупованої території. А до медуніверситету вступили іноземці, а також студенти з інших областей України. Нагадаємо, що фейкові документи, які видають у невизнаних ЛДНР, самозвані вищі, не визнають дійсними ніде, крім окупованих територій.
Луганську 222. Бенкет під час чуми. Як окупанти відзначали День міста? 9 вересня 2017-го у Луганську вже 3 роки контрольованому угрупуванням ЛНР святкували День міста. Дату відзначили масовими заходами, концертом зірок з Росії і салютом у той час, коли містяни потерпають від терористичного режиму. Про це пише видання «Луганська Радар». День міста Луганська у 2017-му припав на 9 вересня. Це була 3-я річниця заснування міста, яка прийшла в окупації. Масові заходи у цей день складалися з концертів у парках загарбленого міста, виставки рукоділля, дивакуватого костюмованого зоодефіле, конкурсу краси та іншими. На всі ці заходи людей звозили з усієї окупованої Луганщини. Більша частина масовки, як і завжди, бюджетники. На театральній площі окупованого міста відбувся концерт, на якому виступали застарілі російські артисти Антон Зацепін, Валентина Легкоступова, Андрій Грізлі, Катя Лєль і Іраклі. Окупанти заявили, що на площі під час концерту зібралося близько 17 тисяч осіб. Звідки 17 тисяч? У Луганську вже немає стільки людей, прокоментували заяву окупантів-луганчани, користувачі соціальних мереж. Закінчився концерт салютом, який тривав аж 10 хвилин, вихваляються бойовики. Правда, не всі жителі загарбленого Луганська оцінили подібний широкий жест місцевої влади, посилаючись на фінансові проблеми луганчан. І гуляння вже охрестили банкетом під час чуми. Три фестивалі в один день. У Сєвєродонецьку на вихідних пройшли одразу 3 заходи. «Ти серед своїх» – фестиваль «Думок» та «86 після мова». На площі Перемоги розгорнулося ціле фестивальне містечко. В день для малечі – майстер-класи, для дорослих – дискусії. Увечері усіх чекали артисти з різних куточків України. Серед них був і український гурт, який представив цьогоріч нашу країну на Євробаченні. Подробиці від Анастасії Волкової. Одна площа, 3 фестивалі. Ці вихідні для сєвєродончан та гостей міста видалися насиченими. Активісти та благодійні фонди на площі Перемоги провели одразу декілька заходів. «Ти серед своїх», «86 після мова» та «Фестиваль думок». Останній проводився вперше як на теренах Луганщини, так і поза її межами. Опытом проведения такого фестиваля с нами поделились наши эстонские коллеги Мондо. В Эстонии этот фестиваль проводится уже в течение 5 лет. Он дает большие возможности для обмена мнениями, опытом для людей. И мы решили внедрить эту практику в Украине и в Северодонецке. На площі 8 локацій. Там учасників чекали 25 дискусій на різні теми – політика, спорт, війна, культура, бізнес. Протягом дня висловили свою думку та взяли участь у дискусії більше 1000 людей. Зустріч усіх представників культурної сфери Сєвєродонецька області дуже корисна для нас, бо ми не тільки знайомимося з новими обличчями тут, знайомимося з практиками українськими і якимись закордонними, а в той же час ми знову і знову вступаємо в діалог, іноді в конструктивний, іноді ні. Другий захід, котрий провели на цій площі – фестиваль кіно та урбаністики. Демонстрували глядачам декілька українських фільмів. Вони були зняті режисерами-аматорами. Деякі з них навіть на Донбасі. Третій захід музичний під назвою «Ти серед своїх». До Сєвєродонецька запросили артистів з різних куточків України. На сцені виступили музиканти з Донеччини, Львівщини та Києва. Серед них був і український гурт, який представив цьогоріч Україну на Євробаченні. Мы переживали по поводу того, что комфортно ли людям будет слушать нашу музыку во время того, как идет война недалеко. Наш месседж и наш посыл, который мы привезли сюда, это поддержка тех людей, которые живут в Северодонецке, рядом в городах, в Краматорске, вот, там, я не знаю, в Славянске. Очень бы хотелось их поддержать, сказать, что мы все вместе, мы украинцы. Анастасія Волкова, Роман Царевський. Подія.
І до новин спорту. На Кремінщині пройшли сільські спортивні ігри 2017. У минулі вихідні близько 500 спортсменів з 12 районів Луганської області зустрілися у фізкультурному центрі «Олімп». Учасники змагалися у 9 різних видах спорту. Який район став найспортивнішим, знають наші журналісти. У День фізичної культури та спорту близько 500 спортсменів з усієї Луганської області приїхали до Кремінної. Цього року це вже 17-ті сільські спортивні ігри. Усіх спортсменів поділили на команди за районами. У кожній по 40 людей. Гирьовий та армспорт, шахи, шашки, міні-футбол, волейбол, легка атлетика, настільний теніс та перетягування канату. Цьогоріч для змагань обрали саме такі види спорту. 12, ближче, держи! Леся, включайся, побежала. Мне очень понравилась атмосфера. Соревнования были проведены на очень высоком уровне. Если честно, такого даже на Украине нету. Столько выступлений. Соперники подготовились отлично, подготовка у них отлично, но все молодцы. Завжди, на які змагання ми не їздили, завжди у нас з усіх районів сильні суперники. Головний суддя каже, що для молодих спортсменів це добрий старт у спортивній кар'єрі, бо кращі поїдуть представляти Луганщину на всеукраїнські ігри. Жарка боротьба, зібрались 12 кращих команд районів і будуть оспарювати, хто поїде на всеукраїнські ігри. Мета змагань – якомога більше зібрати сільського населення та залучити їх до спорту. Єдиний рік – це 14-й при активних бойових действиях мы не провели, к сожалению, это мероприятие, а так, в принципе, это наша традиция, это глобальный праздник. Почему глобальный? Потому что под сельские игры мы всегда стараемся отремонтировать, сделать реконструкцию какому-то стадиону, района. Найспортивнішим районом Луганської області стала Новопсковщина. Друге місце посіли представники Старобільщини, третє – у спортсменів з Кремінського району. Олександр Рибальченко, Олександр Буряк, події. Подвійне свято, День селища та другу річницю утворення об'єднаної територіальної громади відсвяткували білокуракинці. В день були виступи найкращих фольклорних колективів району, спортивні змагання, виставка витворів народного мистецтва, дитячі майданчики та частування. А ввечері всіх розважали вокальні ансамблі. На святі була і наша Олена Зверхановська. Вона розкаже більше. Селище моє, святковий день для білокуракинців розпочався з привітань, нагороджень та подарунків, які підготували місцеві керівники та гості з інших районів. Пожелати нам добра, щастя, здоров'я і мирного неба. З праздником, білокуракинці! Розважали білокуракинців найкращі артисти сільських будинків культури. Було усе – танці, співи, гуморески. А в цей час на площі розгорнулися справжні гуляння. Господині пригощали смачними стравами, а майстрині демонстрували свої найкращі вироби. Хочу вас пригостити нашим унікальним блюдом. Це сало з часником і плюс з укропом. Беремо сало, яке запечене з домашньої свині, обсмажене з соломою, дуже ароматне, смачне. Крутимо його на м'ясорубку, додаємо часничок, укропчик, беремо чорний хліб і кращої закуски немає. І поки одні пригощали смакотою, інші змагались. Участвувала команда МЧС і команда воєнкомата. Перекатування колеса, перекатування трактора на силу, гиря 30 кілограм. Не забули на святі і про дітей. Для них працівники будинку дитячої та юнацької творчості організували ціле містечко розваг. Тут можна було помалювати, поспівати, потанцювати, пограти, навіть зустріти казкових героїв. Це була ігротека. Діти розважалися з парашутом, обручами, м'ячами і такеглями. Довгоочікуваним подарунком для усіх присутніх стали виступи сєвєродонецького ансамблю пісні і танцю «Радани» та київського вокального ансамблю театру пісні «Джерела». Вони виконали популярні українські пісні та кавер-версії іноземних хітів. Завершились гуляння святковим салютом. Олена Зверхановська, Юрій Ромасюк. Події. Такими новинами запам'ятався цей день в Луганській області. Якою буде погода завтра, розкажуть синоптики.
12 вересня в Луганській області мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 градусів із позначкою «плюс», вдень потепліше до 31 градуса. У Сєвєродонецьку температура повітря вночі плюс 10-12 градусів, вдень 27-29 градусів тепла. В Луганську температура повітря вночі 11-13 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра підніметься до плюс 31 градуса. Якщо ви стали свідком якоїсь події або маєте проблему, телефонуйте до нас в редакцію за номером 050-328-86-44. Найсвіжіша інформація про події на Луганщині на сайті Lotel.gua і в новинах Радіо Пульс. На цьому все. Бережіть себе та рідних. Побачимося на лоті вже завтра.